Завершився відпочинок дітей-сиріт із Мар'їнського інтернату в дитячому таборі «Оріон», що на Азовському морі. Школу-інтернат евакуювали із Мар'їнки через обстріли, тож діти приїхали до табору замкнені та неспокійні. Хто і як допомагав їм долати травму війни, бачили наші кореспонденти. Директор табору «Оріон» згадує, як зустрічала цих дітей. Замість радіти природі та розвагам, вони дивувалися найпростішій їжі. Зайшли в столовую перший день. А що у нас натуральне м'ясо? Почали фотографувати окорочка в тарілочках. Ці діти – сироти з Мар'їнської школи-інтернату. Колись вони вже втратили рідні домівки, а з інтернату довелося виїхати через бойові дії. Нам сказали, що зачистка, і нас через тиждень вивезли. І в мене там залишилася сестра, ну і вона бачила там все. Я під бомбежку попала. Ми були коли в цьому, Святогорську, Славянську, ну, Красний Лиман, там снаряди були, ну, бомбили, і то все дуже слышно було, страшно було. Приїхавши на відпочинок, дітлахи замкнулися в собі. Вони стали тихими, спокійними і от не відкритими, а закритими. От хотілося б, щоб вони спілкувалися, щоб більше говорили. І тут бачу, що треба, мабуть, психолог. Фахівців у таборі не було. Коли дізналися про психологів гуманітарного штабу Ріната Ахметова, які прослухали курс травми війни, одразу запросили їх. У этих детей изначально не было ощущения дома и какой-то базовой безопасности родителей. Поэтому война, она делает их еще более закрытыми, еще более несвободными, их еще более такими настороженными и испуганными. Поэтому основная наша работа была связана с тем, чтобы немножко вернуть детей в нормальное непосредственно их положение относительно мира. Психологи з ними малювали, розмовляли, грали. Це допомогло дітлахам стати розкутішими та відчути підтримку. І дуже велика реакція на спокійну життя. Нам було складно переміститися з того місця на інше місце, і кожен шорох там все одно пухав. Ну, знаходячись тут, ми трохи забули про це, насолоджувалися морем, відпочинком. Тут трохи спокійніше. Атмосфера позитивна, і ти забуваєш зовсім про ці проблеми всі. Для Анжеліки та Ксенії це останнє літо разом. Найстарші діти поїдуть вступати до навчальних закладів, менші роз'їдуться по різних інтернатах. Адже повертатися до Мар'їнки небезпечно. Тож завдання психологів – намалювати щось одне одному на згадку. Ці діти лишені тілесного контакту в тому кількості, яке потрібно для стабільного емоціонального стану. Це допомагає дітям розкриватися, це пробуждає їх чувства. Вони можуть з удовольствием зображати своє бажання, оживляти їх на тілі другого дитини. На засмаглих дітлахах з'являється серденька, сонечка та українська символіка. Что тебе тоже пожелали ярких красок, цветов, веселья. Олена бажає своєму товаришеві того, чого їй самі останнім часом бракувало. Побольше красок ему в житті. За час роботи гуманітарного штабу допомогу психологів отримали вже 25 тисяч дітей та 2,5 тисячі дорослих. Ольга Ластовецька, Станіслав Грановський, Андрій Бабкін, Сабиття, канал Україна.